Доброго ранку. Доброго. Яку ціну у вас молочко? 25. Це у вас вранішнє чи вечірнє? Є таке і таке. О, чудово. Олена Лівандовська прийшла на ринок за продуктами. Говорить, цьогоріч вперше за бабусиним рецептом готуватиме паску. Випікають паску у четвер, а яйця фарбують у суботу, за день до Великодня, каже Олена. Все, просто печу там і думаю, ну, якось, що я, паски не зможу спекти, що вони не підійдуть. Тому якось в цьому році захотілося самою зробити, щоб вже не бабуся мене своїми пасочками побалувала, я її, ну і рідних, звичайно. Олена Лівандовська розповідає, планує йти до церкви. Класти в кошик, я думаю, це, ну, як звичайно, пасочки, яйця. Ось, ну, завжди ми кладемо м'ясні вироби, тобто там, ну, зараз, як це там, як балики, наприклад, там ковбаси, сири обов'язково, тому що цінувателі сирів. В цьому така магія, коли збираються рідні, коли всі разом і така атмосфера свята. Ольга продає яйця. Говорить, середня ціна становить від 30 гривень за десяток. Минулому році наше яйце виходило на експорт, тому на нього була ціна трошки більша. У цьому році навпаки. В минулому році середня ціна була 50 і вище. Доходило майже до 70. Середня вартість м'яса у Миколаєві становить 180 гривень, говорить продавчиня Лариса. Підвищення цін на м'ясну продукцію не було, каже жінка. За її словами, попит у 2024 році зменшився. От балик на рібрі 180, м'якоть 180, почерьовки 180, поки що ще 180. Я вважаю, що м'ясо ще дуже навіть доступно, дорожає перед праздниками і перед Пасхою буде дорожати тільки буквально, мабуть, за день. У порівнянні з минулим роком ціни на продукти, які є у великодньому кошику, не змінилися, каже продавець Віктор. За його словами, глазур – 15 гривень, що на 2 гривні дорожче, ніж у 2023 році. Форми, як були в минулому році, по 3 гривні маленькі, 6 гривень великі, так і залишились. Ленти 7 були, 7 залишились. Макова начинка стоїть 40 гривень на 500 грам. За словами продавчині Валентини, молочна продукція також не змінилася у ціні. Молоко коштує 25 гривень, нічого не помінялося цього року. Голова обласного осередку спілки економістів України Олексій Мирошниченко розповідає, внаслідок гіперінфляції відбувається підвищення мінімальної заробітної плати. За його словами, через це бізнесмени змушені збільшувати ціни на товари. Отримавши більшу зарплату, людина часто навіть менше може купити на ці гроші, що отримала за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати. На сайті Національного наукового центру Інституту аграрної економіки зазначили, середня вартість великоднього кошика складає від 150 до майже 1500 гривень. У Миколаєві він обійдеться від 150 до 1000 гривень залежно від наповнення, говорить голова обласного осередку спілки економістів України Олексій Мірошниченко. Юлія Голоко, Катерина Волощенко, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.